Почнемо з того, що я трішки розкажу власне про Harmonic. Що це за компанія, чим вона починала, де вона зараз є. Harmonic – це лідер відео делівері. Вони починали власне з процесування та обробки відео. В них є серія продуктів і окремий дивізіон, який займається відео. Також, коли вони займались відео, постало питання передачі відео, її трансляції. Як результат, вони зайшли в так званий Edge Delivery бізнес, який я, власне, і представляю. Це є NSG. Перш за все, solution, який ми розробляємо, він складається із трьох продуктів, які ми постачаємо all-inclusive. Тобто ми можемо приїхати до кінцевого клієнта в лабораторію, підняти, налаштувати і поїхати. Як результат, він буде мати моніторинг і буде насолоджуватись тим, що все працює. Серед наших продуктів хочу виділити CableOS. Це є повністю віртуалізований solution. Він, власне, основне його завдання – це процесування трафіку та імплементація бізнес-логіки. У нас є також два подібні продукти. Але між ними основна різниця в тому, що NSG Pro, він орієнтований на встановлення в самі хед-енди кастомера, з якого потім тягнуться проводи вже до кінцевих модемів. Інший продукт є орієнтований на distribution, так званий in the field, до якого можна підключити тільки один кабель. Але він не займає місце в серверній. Відповідно, наш основний бізнес-флоу – це є доставка інтернету, включно з VoIP і IPTV, та відео до кінцевих користувачів. В них встановлюються модемчики, через які ми це все і передаємо. Тепер більш детальніше, як це все відбувається. Є протокол, який називається DOCSIS. Він, власне, в ньому описані всі правила, по яких має відбуватися передача даних. До нас на вхід приходить Ethernet Frame. Ми беремо цей Ethernet Frame і запаковуємо в DOCSIS. І посилаємо його по нашій системі. З іншої сторони є кабельний модем, який отримує, факти, він його демоделює з OFDM або QAM модуляції пакетик. І потім знімає DOCSIS шапку і відправляє вже в SOMO Physical Layer цей пакет в клієнтську мережу. Про продукт CableOS. Раніше це називали системи Cable CMTS, Cable Modem Termination System. Їхнє основне завдання було, власне, отримати трафік і передати його по кабелях до кінцевих модемів. Причому це раніше були такі величезні коробки, такі навіть з висоти з людину, до яких можна було підключити всього-навсього 40 коаксіальних кабелів, через яких передавалися дані. Harmonic вирішив піти трошки іншим шляхом. Він вирішив, що навіщо нам використовувати ці величезні embedded solution, давайте ми з них все, що ми можемо, винесемо в клауд, в софтвер, pure software. І решту ми залишимо прості девайси, але в них збільшимо кількість портів, щоб можна було якомога більше підключити кабелів та мікрорайонів, грубо говорячи, до одного embedded девайса. При цьому софтверний solution у нас буде як горизонтально, так і вертикально scalable. І коли клієнту потрібно підключити ще декілька кабелів, ми просто додамо декілька серверів або і встановимо на полі декілька девайсів. І результат в бізнес-вигода даного solution є в тому, що кінцевих кастомерів скорочуються витрати на саппорт, скорочуються витрати на електроенергію і скорочуються витрати на місце. Тобто є оператори, в яких є 800-900 тисяч цих embedded девайсів. По факту вони можуть їх замінити на значно меншу кількість серверів та embedded девайсів, які ми продаємо. Ми є орієнтовані на private cloud, ми не орієнтуємося на Amazon, ми орієнтуємося на private. Тобто є сервера, які ми продаємо, і на них ми розгортаємо наш solution. Серед технологій, які ми використовуємо, в нас основне це є C++11, Docker Kubernetes, ми використовуємо Boost, з Boost Azure State Machine та інші утилітарні бібліотеки, використовуємо PostgreSQL та DPDK. Хто не знає, DPDK це є інтелівський фреймворк, який дозволяє отримувати мережеві пакети мимо кернела Linux.
Тобто з допомогою DPDK на мережеву карту прийшов пакет, і ми можемо його отримати напряму з мережевої карти, з черг мережевої карти. Так само його опрацювати і знову відіслати в мережу також мимо кердела. Таким чином ми отримуємо високу пропускну здатність та хай-перформанс в софтверній імплементації. Для міжсерверної комунікації ми використовуємо Apache Swift, для моніторингу Prometheus та Grafana. В кого які питання, на початку забув сказати, задавайте, не стидайтесь. Рухаємось далі. Серія наших embedded продуктів це є Pebble Ripple. Між ними різниця в тому, що Ripple це є оцей девайс, який ми вивозимо в поле, він може бути прикріплений до стовпа, і всередині він має в собі два Ripple. Два такі маленькі девайсики, які між собою об'єднані в high availability. Тобто, коли один з них, з маленьких девайсиків, стає malfunction, інший перебирає на себе його роботу і надає сигнал в хід-енд оператора, що я тут поламався, приїдьте мене замініть. Як результат, оператор приїжджає, відкриває коробочку, вийняв, вставив, закрив і поїхав назад. Інший девайс, він є орієнтований на встановлення в серверні кімнати. Тут ми, власне, він складається з 12 плат, на які є по 12 портів. Плюс є одна 13-та плата для high availability. Тобто, якщо у нас одна з плат виходить з ладу, або ми можемо hot plug and play, тобто ми можемо спокійно, коли девайс працює, є клієнти, вийняти плату одну, замінити, клієнти цього не помітять. У нас також є HA. Основне завдання цих девайсів – це є перетворення IP-трафіка в RF-трафік. RF-модуляцію ми використовуємо QAM та OFDM. Питання? Раз. А якщо електричество уйде, то оба как бы, модуля, по суті, виходить, вже не функціональні. Тобто тоді клієнт теряє, грубо говоря, конечно. Якщо піде електрика, то і весь мікрорайон піде аут, і ми інтернету вже... На локальному моду, що ти вирубаєте. Либо, допустим, коротні от оба девайса внутрі ситуації. Ну, це відбувається, я таких випадків ще не знаю. Ну, що кінець світу, по суті. Ну, переважно, коли вирубується світло на районі, то вирубується світло на всьому районі. І там вже, ну, як би ти не хотів, якби ти бекап павера не мав, ну, кінцевих користувачів просто не буде можливості цим скористатися. Рухаємось далі. Серед технологій це є Pure Embedded, це є Linux Embedded. Хардвер виробляється в самому Harmonic, дизайниться, проєктується і мануфекчується. Серед основних технологій це є C++11 та C. Як додаткову мову ми використовуємо Python для утилітарних речей. Тут ми також використовуємо Boost. В основному Boostazio та Apache Swift для міжсервісної комунікації. Як же ж ми працюємо, що ми можемо заделіверити такі продукти? Перш за все, ми працюємо в Agile. У нас є 12 команд. 12 команд розміром до 10 людей. Ми працюємо за фреймворком, який називається SAFe. Це є Scaled Agile Framework. І основна ідея в тому, що весь delivery поділений на PI. PI – це є Product Increment. Product PI складається з 4 development спринтів та останнього стабілізаційного спринта. Власне, в якому ми відточуємо наш solution, що ми практично без багів і практично без field issues. Рухаємось далі. Хоча система є достатньо нова, їй всього-навсього рік, більше року, ми вже маємо справжніх кастомерів, в яких ми задеплоїлися. На демо-стенді можна подивитися графіки, бітрейти та кількості модемів, які є. Це є графіки з реальних сайтів. Також дуже приємно чути слова подяки від поважних людей, VP of Sales і VP of Product Management. Це є подяки за наші деплойменти, те, що ми заделіверили продукти в належній якості, і ми їх таки задеплоїли в лайв. Ми зараз доставляємо інтернет 35 тисячам людей. Якщо б це зрозуміти, скільки це є людей, хто знає, є стадіон «Динамо» в Києві. По факту ми доставляємо
двом стадіонам Динамо, людей, в світі, інтернет. Рухаємось далі. Хоча у нас є вже перші деплойменти, але це тільки перші. Насправді дуже багато кастомерів зацікавлені та вони, скажімо, коли приходять наші селзи, Гармоніка, і їм розказують про solution, вони є надзвичайно зацікавлені. Як результат, у нас є багато кастомерів і величезний беклог нових фіч, які нам потрібно девелопити. Тому ми, власне, шукаємо хороших інженерів, які нам допоможуть задаліверити ці продукти. Також розробка відбувається в трьох офісах – USA, Ізраїль та Україна. Україна – це Київ GlobalLogic. І в нас є часті поїздки в USA, Ізраїль та в Європу. Це може бути як бізнес-тріп по розробці, так і, наприклад, підтримка або деплоймент кастомера. Якщо в кастомера щось ламається або щось не працює, все рівно є потреба поїхати і подивитися. Ніхто цього краще, ніж інженер, зробити не може. Є first line, second line support, але вони можуть narrow down і хоча б описати проблему. А її розв'язати може тільки інженер. Крім цього всього, у нас є багато святкувань. Ми креативні, ми активні і ми творчі. Також паті – це наше життя. От, тому приєднуйтесь до нас. Будете мати цікаві та складні технічні завдання, які драйвиться крутим agile-процесом, та часті, веселі та неординарні святкування. Дякую всім за питання. А коли наступна паті? Насправді наступна паті через 2 тижні, 20 листопада. В общем, господа, все в ваших руках. Ще є час успіти. Більш детально, більше якого, якщо виникнуть запитання, у нас є демо-стенд, на якому ми вас чекаємо, можемо розказати більше деталей. Можете подивитись, розпитатись про власне деталі наших деплойментів і подивитись на графіки з продакшена. Якщо питань немає, тоді дякую всім. Ще побачимось.